Вітаю на телеканалі С4. У студії працює Марія Ципілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Реалії війни. Російська навала не припиняє обстрілювати житлові будинки та вбивати українців. Африканська чума свиней. На Буковині мисливці знайшли 3 мертвих диких кабанів. Оновлення графіків відключення світла. Чим без електроенергії займаються діти та дорослі. Життя ще 3 буковинців обірвалося на війні з Росією. Сьогодні у селі Кострижівка відбулось поховання молодшого сержанта Івана Скицька, воїна частини А-3029. Також в останню путь у селі Малятинці провели солдата частини А-1556 Валерія Барбюка. Шану герою віддали також у Грубні. Там похоронна процесія відбулася за Сергієм Кулаковим, військовим із частини А-3017. Російська навала не припиняє обстрілювати житлові будинки та вбивати українців. Минулої ночі окупанти іскандером влучили у багатоповерхівку в середмісті Краматорська. Вранці рятувальники повідомили, загинуло 3 людей, ще понад 20 мешканців поранено. Огляд війни зібрала наша Генрієта Беух. Окупанти продовжують обстрілювати Україну. Вночі російська армія вдарила іскандером по багатоповерхівці в Краматорську. Це місто продовжували обстрілювати впродовж цілого дня і сьогодні. Ще 34 рази РФівці гатили Херсонщину з артилерії, мінометів, танків та безпілотників. Внаслідок цього поранено 4 людей. Також завдали ударів по Куп'янську та Кругляківці, що на Харківщині. Внаслідок обстрілів поранена 67-річна жінка та 46-річний чоловік. Російські військові обстріляли також Запоріжжя. Внаслідок цього пошкоджені приватні будинки та електромережа. Зазнав атаки і Нікополь, що на Дніпропетровщині. По місту били з важкої артилерії. Генрієта Беух, Ярослава Боячок, Чернівецький репортер, телеканал С4. Від берців та аптечок до тепловізорів чернівецькі волонтери ще з 2014 року працюють та допомагають військовим на передовій з амуніцією та устаткуванням. Наш Максим Берник відвідав волонтерський штаб громадської організації «Добротворець» та на власні очі бачив, як проходить звичний день благочинців. Десятки пакунків, наповнених продовольством, медикаменти та військові трофеї. Так облаштований один з перших волонтерських штабів Буковини. Чоловіки та жінки у позаробочий час допомагають військовим з самого початку російської агресії у 2014 році. Серед них і Леся Михайлюк. Каже, за стільки років отримувала найрізноманітніші запити. Запитів дуже багато. Причому вони настільки різноманітні. Це може бути від шкарпетки, спідня, білизна і закінчуючи бусами, дронами. Серед найнеобхіднішого – аптечки та медикаменти. Волонтерка Жанна Король каже, витрачати їх приходиться часто, тому запитів з тактичної медицини приходить багато. Це бандажі, це термооділка, це термоковдри, це автоматичні ножниці, це кровоспинні уколи, це назофарингальні трубки. Зверху наповнює пакунок солодкими смаколиками. Зазначає, це дуже піднімає настрій нашим військовим. Вони потім пишуть тобі: «Ой, дякуємо за смаколики». І ти такий думаєш: «Ох, там вже було стільки всього необхідного». Та поки чернівецький репортер слідкував за роботою штабу, сюди прийшла мати одного з воїнів. Крізь сльози просить допомоги. Волонтерки без роздумів погоджуються. А берці який розмір? 41-й. Він 40-й носив, а це 41-й. І аптечка. І аптечка, він казав, що це хороша. Я знаю, ми знаємо, аптечна аптечка. У штабі, які самі називають просто бункером, розповідають, у такі моменти доводиться бути не тільки волонтером, а й психологом. Ми кажемо, ми спробуємо, але нічого не обіцяємо. І коли кажеш цю фразу, як правило, за день-два з'являється якась людина, якийсь такий чарівник, чи Бог посилає таку людину, яка каже: «Я маю суму, хочу купити щось для армії». Як правило, поміч знаходять серед друзів та у соцмережах. Люди відгукуються, якщо це щось конкретне, щось конкретному підрозділу, вони знають, що воно піде саме туди, куди, де найнеобхідніше. Тут уже формують чергову передачу – скоби для бліндажів. Їх отримали після публікації у Фейсбук. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4. Розміщення внутрішньо переміщених осіб, допомога людям та міжнародна співпраця в умовах війни. Про це звітувала директорка Департаменту соціальної політики міської ради Наталія Фрунзе. Соціальні виплати у 2022 році склали майже 550 мільйонів гривень, що на 20% більше у порівнянні з довоєнним роком. Нагадаємо, у Чернівцях зареєструвалось більше 40 тисяч сімей вимушених переселенців. Від самого початку війни ми почали відкривати пункти видачі гуманітарної допомоги, їх в нас було дуже багато, і Центр соціальних служб якраз долучався в цьому напрямку, і вся гуманітарна допомога, одяг, памперси, навіть і на сьогоднішній день на Франка-29 є дитячий хаб, де можна безкоштовно отримати як і дитяче харчування, так і дитячий одяг, іграшки, памперси. Закував у кайданки та вдарив по обличчю чоловіка. На Буковині патрульному поліцейському повідомили про підозру за перевищення службових повноважень. Про це інформують у Чернівецькій обласній прокуратурі. За даними слідства, під час затримання чоловіка, який викрав транспортний засіб місцевого жителя, працівник патрульної поліції застосував кайданки та безпідставно вдарив по обличчю. Наразі триває досудове розслідування. Патрульному загрожує до 8 років позбавлення волі. На Буковині зафіксували 3 випадки африканської чуми свиней. На мисливських угіддях Глибоччини лісники знайшли мертвих диких кабанів. Туші одразу передали до ветлабораторії. Після дослідження чуму свиней фахівці підтвердили – в районі села Валя-Кузьмина і в радіусі 10 кілометрів фахівці Держпродспоживслужби встановили зону захисту. Серед місцевого населення проводять інформаційні роз'яснення і пильнують, аби африканська чума свиней не поширювалася. За $7 тисяч США допомагав призовникам виїхати за кордон. На Буковині правоохоронці затримали організатора незаконного переправлення осіб через держрубіж. За інформацією прикордонників, буковинець намагався переправити 2 військовозобов'язаних до Румунії за певну винагороду. Організатора та 2 призовників затримали на гарячому під час передачі коштів за незаконну оборудку. Зловмиснику загрожує до 9 років за ґратами. Графіки відключень світла не змінюватимуть орієнтовно до кінця тижня. Про це повідомили в Обленерго. Зараз графіки тестують, щоб зрозуміти, чи можна дотримуватися годин відключення та заживлення, коли дають щоденні і погодинні ліміти та змінюється погода. У майбутньому енергетики планують публікувати незмінні графіки щотижня. Нагадаємо, в Україні дефіцит потужності в енергосистемі зберігається доволі значний. Щодня диспетчери «Укренерго» надають ліміти споживання для усіх регіонів, зокрема і для Чернівецької області. Блекаути, які тривають в Україні вже декілька місяців, внесли свої корективи в усі галузі нашого життя. Дитячі гуртки, які є важливим елементом розвитку майбутнього покоління, не виключення. Чернівецький репортер завітав гості до однієї з танцювальних студій міста та дізнався, як там діти підлаштовуються до нових умов тренування. В напівтемряві під світлодіодними стрічками та з павербанками. Саме так в теперішніх умовах юні танцюристи готуються до змагань і вивчають нову хореографію. Без світла досить важко, тому що немає можливості включити музику, ми мусимо приносити з собою колонки і вмикати так музику. Досить важко, тому що є, наприклад, так як я, діти, які мають поганий зір, і це трошки важко підлаштуватися під це все. З однієї сторони важко в тому плані, що на вулиці немає освітлення, в темряві йти додому, але з іншої сторони, ми всі розуміємо, для чого ми тут, і все рівно немає світла, ми продовжуємо займатися, ми всі один колектив, і ми далі йдемо до нашої всієї спільної мрії – це виграти всі змагання. Перші перемоги діти отримали вже цього року. З українських змагань до Чернівців привезли не лише призові місця, а й гран-прі конкурсу. І це ще один доказ того, наскільки важливо тренуватися за будь-яких умов, особливо для тих, хто займається танцями професійно. Коли була ситуація з коронавірусом, було дуже тяжко, тому що була досить тривала перерва, і ти втрачаєш свою форму, потім досить важко влитися в роботу, і стає важко, м'язи вже не ті, розтяжки такої немає, і ти все починаєш забувати, тому це досить потрібно підтримувати свою форму. Вихованці студії разом з батьками та тренером об'єдналися і колективно зробили все, аби цього разу не ставити тренування на паузу. Насправді було дуже важко, тому що не знали, на який термін, і коли збільшилися ці графіки відключень, не встигають всі прилади зарядитись. І це, важко. Тим більше, коли ти працюєш ще з дітьми, дорослі як дорослі, а коли у тебе діти в студії від 3 років. Попри все, в умовах постійних стресів підтримувати свій емоційний стан вкрай необхідно. І танці – один з найпростіших способів відволіктися та поспілкуватися. Що би не було, їм зараз важко і в школі без світла, і ці онлайн-навчання. А це розвиток, по-перше, тіла, а по-друге, себе як особистості. Вони навчаються онлайн, тут вони зустрічаються один з одним, вони спілкуються, і окрім танців, вони і знаходять тут і друзів, з якими зараз важко зв'язатися, там, не знаю, нема світу, нема зв'язку. Батьки також розуміють, дитячі гуртки сьогодні – це не лише альтернатива вулиці та гаджетам. Коли тривоги, коли немає світла, коли дитину треба ще більше займати, відволікати від оцих подій, таких негативних, і ростити наше майбутнє. Був такий період свят, коли танці не відбувалися, тобто з 31 грудня по 10 січня. І, якщо чесно, вона вже навіть сумувала за танцями. Тож бачимо, попри довготривалі відключення світла, позашкільні гуртки дають нашим дітям найцінніше – спілкування та емоції. Ми включаємо лампи і дуже добре все видно. Ми тут танцюємо і тут веселіше зі всіма. У студії Golden Dream я лише 2 роки, але за цей час ця студія стала для мене справжньою сім'єю. Паша для нас, для всіх як тато, це саме справжня підтримка, комунікабельність. І я дуже рада, що ми всі разом таким колективом, ми стали дуже дружнім колективом. Олена Кричко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4. І в продовження теми журналісти С4 поцікавилися у містян, чим вони займаються вдома під час довготривалих відключень електроенергії та як ставляться до тимчасових незручностей. Коли так відключають, чим? Нічим. У мене кухня темна, так свічка, фонарик. І віддихаємо. Що робити? Враховуючи, що в мене 2 дитини, то вони не дають мені скучати. Знаєте, що дітям цікаво? Ви їм купляєте різні розвиваючі ігри, а їм дай кастрюлю, якийсь черпачок і все їм добре. А так в основному це якісь складаючі предмети, вивчання кольорів, вивчання цифр. Це таке питання складне, це дуже важко. Розважаю дитину, тому що чим саме? Граємо в шашки часто. А здебільшого зробили таке маленьке собі освітлення на батарейках і так живемо. Звикли, пристосувалися. Переважно граєш з собакою та лягаю спати. Особо цікаво, їм все, що прото, поки світла немає. І п'ю чай з термосів. Чим я себе розважаю? Вдома? Сиджу в телефоні. Нічим. Сидимо в темряві. А що робити? А в окопах сидять без світла. Мусимо перетерпіти. Сплю. З дитинкою граюся. Граємо А-3017 на стелі. Ой, я растерялась. Я вам сейчас скажу, когда нет света, при фонариках делаем уроки, убираем, как все. Какие-то фильмы закачиваем. Что делать? Книги читаємо. А ще що? Та нічого, спимо. З дитиною займаємося, малюємо, граємося, казочки. Наприклад, готуємося до того, що включиться світло, чистимо картоплю, що-небудь таке, знаєте, цікаве. Стає більше часу для розмов. Не тикаєшся в телефон, не дивишся, це саме, а розмовляєш. Сідаєш за стіл, при свічці, все прекрасно, свічка гріє. Перший безкоштовний коворкінг уже працює у Чернівцях. На базі Гончаренко-центру кожен охочий може попрацювати, погрітись та підзарядити гаджети. Наш Максим Берник бачив, як облаштували простір. Усі деталі розкажу у сюжеті. 12 робочих місць. Це все коворкінг на базі Гончаренко-центру. Тут можна погрітися у погану погоду, зарядити телефон, коли немає світла, та навіть випити чаю чи кави. Переважно під коворкінг ми виділяємо першу половину дня. Це з 11 до 15 у будні. Скористатися послугами центру можна і пізніше. Головне – зателефонувати та не заважати іншим. Ми просимо всіх охочих, хто хоче відвідати наш центр, телефонувати попередньо, тому що у нас також є заняття і нам потрібно планувати свій час. Працює коворкінг в першу чергу завдяки донатам від відвідувачів, кажуть у центрі. Ми просимо всіх, хто долучається, хто відвідує наш безкоштовний коворкінг, за можливості допомагати підтримувати його функціонування. Коли немає електроенергії, все у центрі працює від генератора. Хоч відвідування центру безкоштовне, утім тут зазначають – раді донатам. За бажанням можна залишити хоч кілька гривень на паливо електроагрегата. Наші відвідувачі можуть відстежувати нашу монобанку, де відповідно вся сума публікується. Ми публікуємо на наших сторінках всі звіти про закупівлі. Тобто максимально це прозоро робимо, публічно. Каже, щоденно до їхнього простору приходить чимало людей, але вільних місць є вдосталь. Тож тут можна не тільки працювати, а й познайомитися із різними людьми, фахівцями та навіть відвідати лекції і освітні курси. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4. І традиційно про погоду. 3 лютого у Чернівцях зберігатиметься хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вночі прогнозують до 3 градусів морозу, а в денні години стовпчики термометра показуватимуть від -1 до +1 градуса тепла. По області 3 лютого утримається хмарна погода, місцями сніжитиме. Температура повітря у районних центрах коливатиметься від -1 до +4 градусів вище нуля. За останні 130 років максимальна температура повітря була зафіксована у 2002 році – +14 градусів тепла, а мінімальна – у 1954 році – 18 градусів морозу. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на С4.